До нас сьогодні завітала лікар-психофізіолог Любов Чегринська. Вітаємо вас. Доброго ранку. Ми анонсували нашим телеглядачам і у наших соцмережах у Фейсбук, а також сьогодні на початку нашого ранкового ефіру, що будемо говорити про емоційну компетентність. Що ж це за таке явище? Емоції – це спосіб, який доносить нам інформацію про те, що відбувається навколо. Можливо, не завжди об'єктивно, проте наші відчуття – це те, що дає нам можливість відчувати себе живими, не просто набором якихось функцій, а відчувати радість, сум, печаль, нудьгу і так далі. Всі ми знаємо, що є показник, який називається IQ. Проте він характеризує ментальний інтелект, або як ми називаємо розум. Проте не кожен з нас знає, що є ще показник, який називається EQ. Це показник емоційного інтелекту, який є базою для емоційної компетентності. Це здатності людини правильно усвідомлювати не лише свої емоції, але і емоції інших людей. І будувати на основі цього правильні, гармонічні стосунки, досягати успіху і розуміти один одного. Що ж, я думаю, що сьогодні точно у нашому ранковому ефірі ми навчимося розуміти один одного. І ось про те, як можуть виявляти свої емоції або відчувати емоції інших, ми вирішили запитати у наших миколаївців. За вашою порадою, ми задавали їм стандартні питання. Що ви зараз відчуваєте? За що ви любите або не любите свого керівника? А також розкажіть про якості вашого улюбленого вчителя. Я пропоную зараз переглянути на відповіді миколаївців, після чого ви, Любов, їх прокоментуєте. Поняття не маю, голубушка. Іду довольна, щаслива, удовлетворена. Везде весна, цвіти. Ну, що можна чувствувати? Дуже веселий настрій, бадьорий. Хорошо, все, отлично. За його чесність і хороше відношення к людям. За пунктуальність. В принципі, нужно уважати чоловіка за человеческие качества. За то, що представляє роботу. Він добрий, перш за все. Він ввічливий, ну і коректний по відношенню до своїх сотрудників. Дисципліна, порядність. Ну і саме головне, я вважаю, що людяність. Нона Павловна Пінчук, 3-й школі. Дуже добра вчительниця наша, класний руководитель. Вона ніколи багато домашнього завдання не задає. Хорошо викладає матеріал. У нас учитель очень веселый, мы постоянно пинаем мячи, он кричит на нас, и мы бегаем. Ну, как бы вот и вся наша физкультура. Дуже мудра жінка, вона навчила нас бути колективом таким міцним, цілим колективом. Для нас це було важливо в класі, ми завжди там ссори на всякі були, а вона вміла нас зібрати докупи. Ось так, ми переглянули про те, що думають про своїх колег, про своїх керівників, про своїх вчителів улюблених. Ми питали різні вікові верстви, як дітей, так і дорослих, про тих, хто їх оточує, також питали про їхнє самопочуття. Зараз ви, Любов, прокоментуйте, будь ласка, про те, про що може свідчити їхні відповіді. Насамперед хочеться сказати про те, так, що ми бачили, що є навіть ситуації, коли людина каже, та що тут відчувати, все і так, нормально. Люди звертають увагу на те, що відбувається навколо, проте чомусь вони зовсім не хочуть заглянути всередину себе. Зверніть увагу, коли ми чули відповіді, багато хто говорив про форму, так, дисципліну, там, порядність і так далі. Ніхто не сказав, що я комфортно себе почуваю разом з цією людиною, так? Або там про от маленький хлопчик, він молодець, він сказав, що нам добре з нашим вчителем, нам весело, він веселий, він на нас кричить. Тобто, хочеться сказати, що діти, вони все-таки зберігають оцю неупередженість, якусь легкість, і емоційний зв'язок вони ще не втрачають. Ми стаємо дорослими, ми настільки зосереджуємось на якихось проблемах і задачах, що ми зовсім не розуміємо, що наше життя може бути більш якісне, коли ми розуміємо настрій іншої людини. Чому? Тому що якщо людина перебуває в гарному стані духу, то вона виконує будь-які дії, неважливо, це робота, приготування їжі, пресування, вона виконує цю роботу набагато краще. У нас з'являється ентузіазм.
А ось як розвинути свій емоційний інтелект для того, щоб дійсно виконувати все на позитиві? Це те, що ми пропонуємо нашим телеглядачам щоранку, щоб вони відчували себе добре, комфортно, бадьоро. А ось як їм все ж таки це навчитися зробити і відчувати емоції тих, хто їх оточує? Давайте спочатку розберемося, що емоційна компетентність, вона має складові. Перша така складова – це самоконтроль. Це те, що нам не дає можливість бути заручниками своїх емоцій. Я думаю, що кожного разу той, хто їздить в громадському транспорті, спостерігав картину, так, що зайшов хтось в маршрутку, передає за проїзд, в цей час йому там дали, можливо, не ту купюру, і починається скандал. Так? Чому так відбувається? Людина не може контролювати свої емоції. Можливо, перед цим хтось настрій її зіпсував, і вона на комусь зриває злість. І потім іде реакція усіх, хто оточує, цей скандал розгортається на весь транспортний засіб, і вже вся маршрутка сперечається один з одним. Так, а все сталося через те, що у когось показник самоконтролю він не розвинений, тому що ми можемо всі свій інтелект емоційний і компетентність розвивати. Другою такою важливою складовою є самосвідомість. Що це таке? Це здатність людини усвідомлювати свої сильні та слабкі сторони і правильно ними користуватися. Які у вас сильні сторони? Ой, сильні сторони. Я позитивна завжди. Навіть коли мені погано, я можу взяти себе в руки і посміхатися. Мабуть, це моя сильна сторона. Завжди люблю заряджати людей навколо себе. Також дуже важливим якостям є емпатія. Емпатія – це здатність людини поставити себе на місце іншої людини і приймати рішення в зв'язку з ситуацією, що склалася. Дуже важливою є емпатія для керівників. Чому? Тому що досить часто бувають якісь в колективі критичні ситуації. Приходить людина, вона не встигла виконати роботу, вона не здала там, можливо, звіт вчасно. І досить часто виникають такі ситуації, коли керівник будує своє керування таким чином, що людині некомфортно працювати. Я думаю, що ми стикаємося зараз з цим досить часто. Тому вміння поставити себе на місце, вияснити, що сталося, чому людина ця вчинила саме так, а не інакше, воно є дуже важливим. І також важливим є комунікабельність. Всі вважають, що це проста якість, балакучість, доброзичливість при спілкуванні. Проте це зовсім не так. Комунікабельність, в першу чергу, це вміння налагодити стосунки таким чином, щоб було взаємовигодно всім сторонам, які беруть участь в цій комунікації. Ото я зараз відчуваю, що я не просто балакуча, я комунікабельна. Я просто знаходжу спільну мову з людьми. А мені завжди кажуть, говорушка. Це зовсім не так, я запевняю. І про розвиток. Що ви зараз відчуваєте? Ой, мабуть, те, що відчуваю щоранку. Спати хочу. Але спати хочу – це відчуття, так? Це не я відчуваю, що мені треба сидіти рівно. Це не форма, це опис себе. Тобто навики і здібності до розвитку – великий потенціал у вас. Дослідник, який досліджував емоційну компетентність, він говорив, що розвиток емоційної компетентності та емоційного інтелекту, він робить професіонала більш людяним, а людину більш професіональною. Тому наша задача для того, щоб наше життя зробити якісним, а ми зараз всі хочемо здобути гарну освіту, отримати гарну роботу. Люди починають розуміти, що якщо вони не просто спілкуються, а проникають десь глибоко всередину, вони можуть покращити не лише свій стан і своє ставлення до всього, що відбувається, але і стан оточуючих. Тому не потрібно ігнорувати свої негативні емоції. Людина, яка відчуває гнів, вона не може подивитися на ситуацію не те, що з декількох сторін, а навіть з однієї. Людина, яка відчуває страх, вона не може оцінити ризики, в тому числі фінансові ризики. Крім цього, досить важливим таким є те, що люди, вони досить часто ігнорують своїх близьких. Я думаю, що кожен із нас чув такі слова, що я не можу налагодити там спільну мову зі своїми батьками, або я не можу достукатися до свого сина, мій чоловік, дружина мене не чує. Чому так відбувається? Ось я думаю, що дійсно ми вже забули про те, як спілкуватися один з одним. Чимало людей звертає увагу саме на якісь електронні гаджети, і ми живемо в віртуальній реальності, а не ось зараз з нашими близькими. Ну це на мою думку. Так, тому що почуття, це для декого здається, що це зовсім не важливо.
що да, от я думаю, що кожен з нас відчув, що почуттям на роботі не місце абсолютно. Проте куди ці почуття і емоції діти, якщо вони скрізь? От зверніть увагу, дуже багато дітей, вони одних вчителів люблять, а інших ні. Так само і викладачів, так само і лікарів. Чому так відбувається? Досить часто ми бачимо, що це залежить не від професійних якостей навіть людини, а від того, як вона, от ми да, чули, що гарно подає інформацію. Тобто гарно подавати інформацію, це що означає? Ну, знайти, мабуть, ключик до кожного учня і допомогти йому вивчити той матеріал, який вона надає. Звичайно. Тому емоційна компетентність дуже важлива в нашому житті. І я думаю, що кожен має пам'ятати, що якщо вас хтось образив без причини, якщо хтось сказав вам погане слово, чи, можливо, зіпсував настрій, не потрібно на цьому зосереджувати свою увагу. Можливо, у вашого опонента низький рівень емоційної компетентності. А ось як за собою дивитися? Ось ви казали, що варто проявляти свої емоції, але ми не забуваємо про самоконтроль, коли варто все ж таки не випускати весь негатив на оточуючих. Як оцю межу і на ваги покласти, щоб дійсно досягти рівня? Що ми і самоконтроль тримаємо, але і емоції у собі не стримуємо. Потрібно задати собі запитання, як ми вже казали, що я відчуваю зараз. Якщо я відчуваю зараз злість, гнів, проте це не так просто зробити, тому що досить часто людина, вона є нещирою сама з собою. І це, на жаль, велика проблема в нашому суспільстві. Тому що от ми зустрічаємо досить часто, там іде заклопотана жінка, в неї три пакети, вона йде з роботи пізно. Чи до запитання цій жінці, що я відчуваю зараз? Я думаю, що їй зараз чи аби дійти додому. Чи вона себе добре в цей момент? Так, їй аби дійти додому, в неї ще, так, як ми дивилися минулого разу ролик, пам'ятаєте? У мене там прання до часу ночі, робота і так далі. Тому задати собі запитання, що я відчуваю зараз? Попробувати максимально на цьому зосередити увагу. Якщо ви відчуваєте, кожен з нас знає якісь базові емоції, гнів, нудьгу, страх і так далі. Якщо ви відчуваєте гнів, попробуйте себе відволікти. Наприклад, ви хочете з кимось посваритися, подивіться там в інший бік. Посваріться з кимось іншим. Я завжди говорю своїм пацієнтам, які до мене приходять, от дуже важлива проблема є на рахунок уроків. Підходить дитина там до мами чи до тата і каже, що я не можу нічого зробити, в мене нічого не виходить, я не розумію, погана вчителька, все. Дуже багато батьків, вони що кажуть? Ти завжди нічого зробити не можеш, що це таке, я постійно роблю уроки за тебе. Що це? Тобто, і починається конфлікт, скандал всій сім'ї. Приходить тато там додому, чи ще бабуся. В конфлікт заключаються абсолютно всі члени сім'ї. А насамперед, можливо, потрібно знати, чому в тебе це не виходить. І батькам таким я кажу, для того, щоб, якщо ви не впевнені в своїй реакції, або ваша реакція буде обов'язково негативною, підіть почистіть зуби. За оці 3 хвилини ви чітко, ваш емоційний фон, він буде нормалізований. Тому що не можна ні в якому разі приймати на гарячу голову якісь рішення. Що ж, дякуємо вам за такі поради. Я думаю, тепер наші телеглядачі замисляться щодо власних емоцій, щодо власного відчуття себе. Я нагадую вам, дорогі наші телеглядачі, що сьогодні до нашої студії завітала лікар-психофізіолог Любов Чигиринська.